Миколаєві викрили незаконне збагачення службових осіб митного посту. Всеукраїнський мотопробіг у Миколаєві. Доброго ранку, в ефірі новини на UA Миколаїв. В студії для вас працює Катерина Балієва. Слідчі Центрального апарату Державного бюро розслідувань спільно з оперативними співробітниками Служби безпеки України викрили злочинну схему незаконного збагачення службових осіб митного посту на Миколаївщині. Затримали начальника митного посту та його підлеглих. Слідчими Центрального апарату спільно з оперативними співробітниками СБУ було викрито злочинну схему незаконного збагачення службових осіб митного посту на Миколаївщині. За попередньою інформацією, начальник митного посту разом із заступником та митним брокером налагодили механізм отримання неправомірної вигоди від представника суб'єкту зовнішньої економічної діяльності. За різні суми грошей посадовці обіцяли підприємцю не створювати штучних перешкод під час експорту товарів до однієї з країн Близького Сходу. Було задокументовано у ході слідчих дій 5 епізодів отримання співробітниками митниці неправомірної вигоди на загальну суму 6 тисяч доларів США. Крім того, під час обшуків в адміністративній будівлі митного посту, а також місцях проживання фігурантів провадження та автомобілі брокера, було вилучено майже 27 тисяч доларів США та близько 200 тисяч гривень. Наразі планується вирішення питання щодо оголошення з отриманим про підозри, обрання їм запобіжного заходу та проведення інших слідчих дій для встановлення всіх обставин справи та інших додаткових обставин, зокрема і щодо інших посадових осіб митниці, які можливо причетні до протиправної діяльності. В Україні триває всеукраїнський мотопробіг єдності. Цьогоріч байкери вперше включили до свого маршруту Миколаїв. Володимиру Кобилинському 63 роки. Чоловік – найстарший учасник акції. Цей мотопробіг для нього – другий. Минулого року супроводжував учасників акції у межах рідної Житомирської області. Розповідає, мотопробіг сподобався, тому зараз вирішив їхати до кінцевого пункту призначення. У тому році підтримував пробіг, а на цей рік я пообіцяв повністю його проїхати. Я виконав своє слово, їду до кінця. Більшість людей, яких зустрічають по дорозі, реагують доброзичливо, каже Володимир Кобилинський. Дуже добре. Маріуполь, та вся сторона. Раді, люди дуже раді. Хоча є, не без цього. Є люди ті, що, як кажуть, закриваються якоюсь ширмою, думає одне, говорить друге, є і таке попадається. Ну, в основному всі люди дуже привітують, раді і бажають щастя, хорошої дороги. Всеукраїнський мотопробіг єдності організували втретє. Стартували 15 липня в Ужгороді. Мотоциклісти мають подолати 3310 кілометрів та проїхати 33 міста. Один з учасників В'ячеслав Тобіяш розповідає, мета акції – продемонструвати єдність українців та представників національних меншин, які проживають на території нашої держави. Ніякої політики немає, ніяких десь спонсорів. Це все ентузіазм. Самі. Просто показати людям, що ми всі однакові, ми всі єдині. Україна многоязична, рускоязична, україномовна, модіру бесене, гмерин модіру водьок, унгару, нодям шоко модіру кван. Серед учасників не тільки чоловіки. Юлія Пащенко бере участь у мотопробігу вдруге, ділиться враженнями. В цей раз трошечки, ну як сказати, і краще, і не дуже краще. Тому що, краще того, що ми захватили більше міст українських. А погано то, що для цього, щоб це все зробити, ми поїхали тими дорогами, яких немає. І того, виходить, дуже важко. В кожному місті на зустріч учасникам акції приїжджають місцеві мотоприхильники. В Миколаєві також.
Один з тих, хто зустрів байкерів тут, Володимир Алексєєв, говорить, підтримує об'єднавчу мету учасників мотопробігу. Це дуже класно, що нарешті воно дісталося нашого міста. І мета акції, вона дуже проста. Вона, це не політична акція, це за неї не стоїть ніякі там політики, чи якісь там партії, чи якесь там спонсорство. Це просто мета, ідея байкерів з різних міст об'єднатися і приїхати всією державою, щоб своєю дією показати, що це наша держава, вона єдина. Миколаїв – 32-е і передостаннє місто у маршруті мотопробігу. Завершиться акція в Одесі. Кінцевого пункту учасники планують дістатися завтра. На цю хвилину це вся інформація. Наступний блок новин за півгодини о 8:00.